Всім привіт! Тут вирішив експериментувати, зняти відео. Тим більше така причина є. Повід. Я купив недавно останній випуск Автолегенд, який у нас вийшов, 156 номер. І в ньому було дві машинки. Журнали для Вартбурга. Ось така машина. І в комплекті йшов ГАЗ-51А. З ним дві машинки в одному випуску. Ось в попередньому номері. Тут пише 147, але в нас його не було. Вийшла якась брокована модель, напевно, такого ГАЗа. І вони тепер дали нормальну модель. У нас та брокована модель не продавалася. Жаліються, що до стелажа від Автолегенд машинки прилипають. Вступає в реакцію гума на колесах до того пластику. І воно прилипає. Я все би як вирішив цю проблему. І ставлю машини на них, щоб колеса зі стелажем не стикалися. І машина стоїть і виглядає непогано, і можна поставити навіть бірочку цю. Вона не заважає. Всім дякую. Кому цікаво, підписуйтеся. До зустрічі.